Ночью как прошло? Да ты же бомбили ночью. Сколько раз бомбили ночью? Да два раза нам достаточно. Рядом упал снаряд. Что Байдену передать? Привет, да, от Николая. Передайте. Як я побачу? Передайте. Вот, послышь. Хай порядок наведе у себе в среде, а у нас хай бить. Ми тут розберемося самі. Путін прийшов нам помагати, помагай, хай помагає. А він хай йде на пенсію і сидить вдома. Це Байден, да? Да. Та й в Європі там козли одні.